сьогодні проводили декілька вже нарад з членами уряду щодо плану подальших дій після вчорашнього голосування в стінах Верховної Ради України. Я, звичайно, окремо хотів би дати коротку характеристику те, що вчора відбувалося. Ну, це дуже далеко від високих демократичних стандартів, насправді, парламенту і парламентаризму як такого. Ми не почули конкретної критики і конкретних пропозицій. Фактично, є спровокована штучна політична криза. І мета цієї спровокованої політичної кризи – це проведення дострокових виборів, і фактично це не що інше, як боротьба за владу. Уряд бореться за країну. І тому ми звертаємось до всіх відповідальних політичних сил, до президента країни і до всього суспільства з тим, що нам далі треба спокійно рухатись по шляху реформ і змін в Україні. Вчора уряд України запрезентував той план дій, який необхідно здійснити у 2016 році. І цей план дій зараз у мене на столі. Я сподіваюся, що з нашими партнерами по парламенту і з президентом ми спільно підтримаємо цей план дій, якщо будуть додаткові пропозиції безпосередньо до плану дій. Що треба зробити в країні? Не хто винен. Хто винен, це зрозуміло. Тобто у нас парламент вчора на цьому і побудував всю фактично процедуру розгляду питання про недовіру Кабінету міністрів України. Винні ті, хто не мають політичної рішучості, і ті, хто не мають політичної відповідальності і політичної волі до змін і зрушень. Я сподіваюся, що парламент зробить висновки з вчорашнього розгляду питання, так само, як і уряд зробить висновки також. Ми вважаємо, що необхідне посилення співпраці між урядом і парламентом. І спільна політична відповідальність за долю країни і за ті кроки, які треба зробити в майбутньому. Абсолютно стало зрозуміло, що необхідне переформатування коаліції і зміни до коаліційної угоди. Сьогодні я мав зустріч із президентом країни, і з керівником його фракції, і з керівником фракції Народного фронту, і щойно мав розмову з керівником фракції Радикальної партії Олегом Ляшком. Він заявив про те, що вони готові до перемовин щодо переформатування коаліції і щодо нового доповнення до коаліційної угоди і, відповідно, нових правил і принципів. І наші правила і принципи вже були виголошені урядом протягом останніх двох тижнів. Це чесність, прозорість, некорумпованість і реальні кроки по реформам. Щодо уряду, то уряд вкотре звертається, необхідно доформувати уряд. І дуже важливо, щоб наші політичні партнери вже зараз дали чіткий перелік прізвищ тих людей, які прийдуть до Кабінету міністрів України з тим, щоб далі продовжувати реформи в країні. Тому зараз саме найважливіше – це досягнення політичної стабільності, яка є запорукою економічної і соціальної стабільності в країні, яка є запорукою надалі підтримки України з боку наших західних партнерів, і яка дасть впевненість українському народу, що український політичний клас, який був обраний на позаминулорічних парламентських виборах, дійсно здатний проводити реформи, дійсно здатний нести всю відповідальність і здатний триматися єдності. Тому ми очікуємо пропозицій від наших політичних партнерів. Ми проводимо політичні консультації, в тому числі з Радикальною партією Олега Ляшка, для того, щоб переформатувати коаліцію, оновити коаліційну угоду, доформувати склад Кабінету міністрів України і далі рухатися в правильному напрямку для країни. А цей напрямок – це дуже чіткі кроки по проведенню реформ.